У Палаці культури «Саксагань» пройшов благодійний бал в ім'я добра та милосердя. Організатором заходу виступив відділ освіти виконкому Саксаганської райради. В тому році проводилася як розважальний захід. В цьому році ми вирішили провести це як різдвяний благодійний бал. Всі навчальні заклади нашого району підключилися до районної акції «Ми найбайдужі», яка проводилася в рамках міської акції «З Дідом Морозом у кожний дім». І сьогодні заключний такий етап цієї акції. Програма заходу була яскравою та насиченою. У вирі захоплюючого віденського вальсу кружляли пари представниць навчальних закладів та учнів ліцею з посиленою військовою підготовкою. Під час балу також було проведено виставку-продаж дитячих робіт. А у фіналі вечора було обрано короля та королеву балу і найкращу пару, за яку проголосувало більшість глядачів. Після цього всі учасники запалили свічки та загадали заповітне бажання осяйним милосердям та любов'ю. Це насправді дуже класна можливість і допомогти людям, і взагалі подарити таку маленьку зимню сказку всім нам. Цього іноді дуже не вистачає. Город должен помнить, що допомагати – це завжди добре. Виручені кошти від благодійного балу передали батькам учня спеціалізованої школи номер 74, який потребує лікування. До благородної справи в якості меценатів долучилися і депутати Саксаганської райради. В этом году рождественский бал еще и благотворительный. И единогласное решение передать средства от этого бала на лечение больного ребенка – это правильный и нужный шаг. Откликнулись все – школьники, родители, педагоги, депутаты. Это значит, что великая, большая, дружная саксаганская семья в едином порыве готовит и проводит вот такие красивые, интересные праздники. Цим заходом в районі завершилась традиційна акція «З Дідом Морозом в кожен дім».